Ще раз доброї ночі, друзі. Глушать. Навіть вже купив собі спеціальний інтернет. Все одно глушать. Ой, багато справ в нашій країні треба зробити, щоб хоча б інтернет і мобільний зв'язок був нормальний і не російський. Отже, про сьогоднішній день. Він закінчився вечерею з президентом Світового банку. Великий партнер, великий друг України. Сьогодні він був в Києві. Запитав мене, чи не холодно в таборі. Я сказав, що насправді тут дуже класно. Ще й добре годують. Тут справді добре годують. Вон, дивіться, скільки там. Це тільки волонтерки нанесли, не говорячи вже про кухню. Я коли встигаю тут їсти, я себе краще почуваю, ніж в парламенті. Дуже смачно, добрими руками зроблено. Все чудово. Про наші справи. Я сьогодні цілий день, як я сказав, доносив думку нашим міжнародним партнерам про те, що зараз вирішальний час. Або ми доламаємо клептократію, або клептократія зламає те, що нами з вами було зроблено після Євромайдану. Починаючи від незалежності антикорупційного бюро і антикорупційної прокуратури і завершуючи відкритістю власності посадовців та їхніх статків, взагалі всієї власності, відкритості видатків, що робляться за гроші платників податків, відкритості державних закупівель. Клептократія зрозуміла, що відкритість обурює суспільство. Клептократія зрозуміла, що інформація про те, хто і як поіменно обкрадає громадян і що він на ці гроші купує, змушує цих громадян прокидатися, змушує цих громадян повставати, починати боротися з цим. І тому клептократія, керівництво держави поспішають покінчити з усіма нами. Президент Світового банку в кінці нашої вечері запропонував зробити спільне фото з Артемом Ситником, як з двома людьми, яких зараз намагаються звільнити. Я насправді вже говорив, я абсолютно не боюся звільнення, і депутатський мандат, і посада голови парламентського комітету з протидії корупції – це не привілей, це насамперед велика відповідальність. І я гордий, що ми зробили революційне антикорупційне законодавство, я гордий, що ми дозволили вирости незалежному антикорупційному бюро, незалежній антикорупційній прокуратурі. І я буду за це боротися, поки я голова комітету. Я сказав сьогодні колегам, що якщо мене звільнять, я особисто буду сприймати це як медаль, як визнання наших заслуг. Єдине, що по-справжньому лякає, що за цим звільненням, за їхнім планом, одразу послідує призначення залежного аудитора антикорупційного бюро і звільнення Артема Ситника, бо залежні аудитори напишуть, що він працює погано, і це дозволяє за нинішнім законодавством звільнити директора. Я впевнений, що далі буде закриття електронних декларацій. Ви знаєте, як багато зусиль ми доклали, щоб законодавство про відкритість статків посадовців запрацювало, і як багато зусиль ми доклали, щоб ніхто не зміг його переписати, ніхто не зміг його покреслити. Це в їхніх мріях, ніщо їх так не мучить, як необхідність записувати все, що вони, як там, нажили непосильним трудом, і одночасно розуміти, що за цими деклараціями вони можуть бути притягнуті до відповідальності, якщо в них набрешуть, або якщо не зможуть пояснити, звідки воно то взяли. Це був перший закон, який ми ухвалили в Раді, переписали кримінальний кодекс в частині злочину під назвою «Незаконне збагачення». Тепер, якщо посадовець не може пояснити своє майно, це є злочином, і він має відправитися за грати, а його майно може бути конфісковано за рішенням суду.
Втім, цього сьомого суду в нас далі немає. Ви бачите, що президент продовжує саботувати справу творення суду. До парламенту досі не внесено його законопроект. Я сьогодні вранці, як голова парламентського комітету, брав участь в погоджувальній раді парламенту, де завжди разом збираються керівники парламентських фракцій, керівники всіх комітетів Верховної Ради. Я попросив всіх присутніх не дозволяти робити себе співучасниками злочину. Я впевнений, дуже швидко в країні відбудуться величезні зміни. Та енергія, і енергія не тільки нас, громадян, але й енергія топ-корупціонерів, які зараз не на життя, а на смерть борються за своє право далі грабувати державу, вона обов'язково призведе до величезних змін в державі. Я сказав сьогодні лідерам фракцій, головам парламентських комітетів, не дозволяйте себе тягнути в політичну могилу. Врешті-решт Петро Порошенко піде, а ваше голосування залишиться в історії як ваші голосування. І від того, чи ви натиснули кнопку «за», чи не натиснули, багато в чому залежатиме ваша політична кар'єра. Я дуже хочу, щоб якомога більше народних депутатів хоча би під загрозою цій самій політичній кар'єрі усвідомили, що вони є представниками людей. Не олігархів, не тих, хто платив за їхні вибори, не тих, хто записував їх в партійне місце, а тих, хто по-справжньому має бути власником всієї Верховної Ради, суспільства, українського народу. І чим більше народних депутатів хоча б на трошечки замислиться над цим, тим швидше нам буде з вами провести всі необхідні зміни, тим легше нам буде ці зміни зробити. Дуже переживаю за конфлікт, який ми маємо між антикорупційним бюро і антикорупційною прокуратурою. Я скажу чесно, я сьогодні мав зустріч з антикорупційним прокурором Назаром Холодницьким. Я вважаю, що і він, і директор антикорупційного бюро мають вирішувати суперечки, проблеми, виклики, які поза сумнівом є між ними, між собою. Будь-яке публічне поплюження один одного зараз як ніколи грає на руку топ-корупціонерам. Власне кажучи, Артем Ситник зараз перебуває під безпрецедентним тиском. Про нього розповсюджують, що тільки не розповсюджують, що він і до вбивства причетний, і до крадіжок, і до брехні в деклараціях. Це з одного боку. З іншого боку, серед суспільства поширюють думку, що він насправді американський шпигун, якого американці вирішили зробити наступним президентом України. Я бачу в цій технології тільки одне, щоб люди сказали, а це якась політика, якась боротьба за владу, ми не хочемо нікого підтримати в цій брудній боротьбі. Це та сама технологія, що намагаються з нами тут робити, з табором. А це Міхо Майдан, а це депутати від Самопомочі, а там всі за гроші. Головне, щоб люди до цього не приєднувалися, головне, щоб люди не вимагали від парламенту, від президента творення антикорупційного суду, скасування депутатської недоторканності, законом про імпічмент президента, переходу до нових правил виборів і інших важливих правил, які мають утвердити добропорядне управління державою замість нинішнього олігархічного. Я далі залишаюся оптимістом. Я впевнений, я сьогодні говорив про це з Артемом Ситником, ми насправді їх поламаємо. За нами абсолютно більшість громадян. Не в сенсі, що вони зараз нас розуміють і підтримують, цього, на жаль, немає. А в сенсі, що абсолютно більшість людей насправді потерпає від управління олігархами. Стає зневіреною масою, з якою можна робити все, що завгодно. Обкрадається, обманюється, немає насправді доброго життя ні для себе, ні для своїх родин, ні для своїх дітей.
І це в наших спільних інтересах зробити, щоб суд був судом, щоб президент був президентом, а не комерсантом. Щоб так само народні депутати були справді представниками людей, а не тих самих олігархів чи свого бізнесу. І я впевнений, що ми з вами маємо всі можливості і достатньо енергії, достатньо сил, щоб навести лад в нашій державі. Я сьогодні, як я сказав, приділив велику увагу міжнародним зустрічам, бо розуміння і підтримка з боку міжнародних партнерів, того самого Світового банку, є вкрай важливими. Я ще в день зустрічався в комітеті з представниками посольств, міжнародних організацій, пояснював їм причини, чому мене хочуть звільнити, чому важливо зараз підтримати Артема Ситника, захистити антикорупційне законодавство і дотиснути рішення з творенням антикорупційного суду. Наскільки я побачив, абсолютно всі наші партнери від уряду Сполучених Штатів до уряду Японії добре поінформовані, добре розуміють, що відбувається, і в них тільки запитання, а чи є в Україні сили, чи є в Україні воля, і чи є в Україні мудрість спокійно, впевнено, але результативно пройти цей шлях від клептократії до демократії. Я впевнений, що є. Сьогодні розповів президенту Світового банку історію про Україну, яка, на мій погляд, є дуже-дуже для нас символічною. Розповів про 20 лютого, ніч на 21 лютого 2014 року, коли ми вже перемогли, коли в найкривавіший день протистояння втік Беркут, вже втік Янукович, всі повтікали. І я пам'ятаю, як багато людей, я в тому числі, зібралися біля центрального універмагу, була вже третя чи четверта ночі, і нас туди всіх привела історія про те, що зараз хтось планує організувати самосуд над внутрішніми військами. Тими хлопцями, яких зараз називають національні гвардійці, так само призовниками, яких тоді Порошенко розставляв навколо себе і навколо Беркуту, щоб ними прикриватися від людей. І я був вражений, як в найкривавіший день, коли в буквальному сенсі ще не остила кров наших побратимів на вулиці Інститутській, на інших прилеглих до президентського палацу вулицях. Як в цей найкривавіший день, абсолютна більшість людей, що зібралися тоді вночі, вже після нашої перемоги, прийшли, щоб не допустити цього самосуду. Щоб ті самі ВВшники, які тоді були скоріше заручниками, скоріше жертвами цієї ситуації, не були розтерзані, не були понівечені, а по-чесному, по справедливості постали перед законом. Я розповів це пану президенту Світового банку як історію про те, що Україна насправді не хоче крові, Україна хоче справедливості. Я сказав йому, що справедливість є в нашій крові, є в нашій ментальності, і ми дуже готові, щоб нарешті її запровадити. Я в це дуже-дуже вірю. Без крові нам вдається продовжувати акцію тиску під парламентом. Сьогодні в таборі вже 27-й день, і скільки б не було провокацій, починаючи від нападів спецпризначенців в перші два дні і завершуючи величезною кількістю провокаторів, які зараз масово засилаються до табору, скільки б всього цього не робили чи поліція, чи СБУ, чи, я боюся, ФСБ, поки нам, слава Богу, за допомогою хлопців, що пройшли цю війну, все вдається зупиняти. І це друга річ, яку я пояснював іноземним послам. Насправді ветерани, що самоорганізувалися в рух визволення, насправді хлопці, що пройшли цю війну і зараз, повернувшись до тилу, до своєї країни, наводять тут лад, наскільки вони не потребують помсти, крові, нових потрясінь. Вони потребують і зацікавлені навести справжній порядок. І історія цього табору, де
будь-які конфлікти невмотивовані між учасниками протесту, з правоохоронцями, будь-ким завгодно, одразу припиняються. Якщо треба, припиняються силою, вона є прекрасною історією. Ви знаєте, вже чули про останні події. Вчора поліція відрепортувала, що затримала двох людей з Закарпаття з 6 кілограмами вибухівки. Поліцейські, які охороняють табір, підійшли до нас і сказали: ви знаєте, що ці люди були в таборі. Ми почали дивитися на фотографії, які оприлюднила поліція, і справді ідентифікували людей, які ще 2 дні тому були видалені з табору, бо вони якраз тут провокували конфлікти, провокували протистояння всередині між учасниками протесту. І хлопці з руху визволення вічливо, але наполегливо попросили їх забратися. Що вони в результаті і зробили? А буквально через день Національна поліція рапортує, що затримала їх 6 кілограмами тротилу. Я, наскільки розумію, цієї вибухівки достатньо, щоб винести тут в повітря половину табору з 2 людьми, ну і може частинку парламенту. Ми категорично проти крові зараз тут, в центрі Києва, на вулицях нашої прекрасної столиці. Кров нічого не дасть, окрім легітимності топ-корупціонерам, які почнуть кричати про зачистку, про необхідність запровадження воєнного стану, про те, щоб табір і протест людей треба припинити. І, звісно, нічого не дасть руйнування парламенту. Привіт, друже. Парламент – це місце, єдине місце в Україні, де можуть бути ухвалені закони, яких ми вимагаємо. Від того самого закону про створення антикорупційного суду до закону про визволення від надмірного регулювання, від тиску всього бізнесу, про який я дуже мрію, як важливе антикорупційне рішення. Ми маємо і будемо розробляти ці закони, втілювати ці закони, знаходити в парламенті голоси на ці закони. І дуже важливо, щоб парламент, Українська Верховна Рада, працював, залишався місцем, який ухвалює легітимні рішення в інтересах всього суспільства. Ясно, що нам з вами доведеться багато попрацювати, щоб і суспільство навчилося захищати, відстоювати і проводити потрібні для себе рішення. Ясно, що нам треба з вами багато попрацювати, щоб і нинішні народні депутати нікуди не ділися від натискання кнопок за ці рішення. Але, повторюся, я вважав і вважаю, ми з вами обов'язково це зробимо. У нас є для цього всі можливості, в нас є для цього достатньо енергії, достатньо волі і достатньо правди за нами. Найгірше в нинішніх умовах, пояснюючи цими ризиками, пояснюючи війною, пояснюючи чим завгодно, сидіти вдома. От тоді Україна справді знову повторить страшний досвід Малоросії, страшний досвід України після Хмельницького, коли розкрадання країни власними же ж керівниками, коли нехтування тією самою старшиною козацькою інтересів звичайних людей, коли готовність продаватися ворогу в обмін на право залишатися цією старшиною або ставати російським дворянством, що було ще простіше, що вимагало ще меншої підзвітності, в тому числі перед своїми людьми, коли все це зробило Україну слабкою, зневіреною, і врешті-решт вона була без особливих зусиль загарбана Московським царством. Оце сидіння вдома, оце нерозуміння, що творення власної держави – це величезна робота, не менша, ніж створення власної родини, ніж створення власної кар'єри. Оце нерозуміння, друзі, треба залишити позаду, треба залишити в історії.
Я всім нам бажаю, щоб ми з вами зробили прекрасну державу за нашого життя. Я всім нам бажаю, щоб все добре було в наших родинах. Тут я, правда, не можу похвалитися. 27-й день в таборі означає, що я дуже мало зараз бачу свою прекрасну Марічку і своїх чудових дітей. Вони вже звикли, що тато тут. Вони вже звикли, що тато на Грушевського. Вони добре знають, для чого антикорупційний суд. Вони чудові, і я їм дуже вдячний за всю підтримку, яку я від них маю. Кохана, я знаю, що ти зараз дивишся. Дякую тобі, що ти в мене є і що ти в мене така є. Всім вам я бажаю... Добрий вечір, хлопці. Добрий вечір. Всім вам я бажаю, друзі, щоб у ваших родинах вистачало і сил, і часу для того, щоб їх творити прекрасними, міцними і щасливими. Повторюся, це нерозривна робота створенням власної держави, бо без власної держави, успішної, ефективної, жодна родина не може почуватися в безпеці, жодна родина не може бути реалізована до кінця. Всіх обіймаю, всім тисну руку. Я сьогодні знову ночую в цьому прекрасному таборі. Тут насправді не холодно. Тут дуже класні люди. Їхнє тепло, їхня сила, їхня воля мене надихають, захищають, підтримують. До зустрічі у добрих справах. Завтра знову відновлюється голосування в парламенті. Завтра знову відновлюється парламентська частина нашої боротьби. Але найважливіший фронт, найбільша наша сила, друзі, в нас самих. До зустрічі.